На сміттєвому полігоні у Пташиній Балці триває будівництво. Влітку тут закінчать зведення четвертого пускового комплексу, який прийматиме побутові відходи майже з усього Дніпра. Поки не потріб, звозять до другого комплексу. У майбутньому його засипатимуть, залишивши на природне просідання. Перший пусковий зараз отсипан стройвідходами. З 2015 року він зупинен, був пересипан. Труби, які були для пасивного відводу газу, підготовлені для дегазації, повністю він підготовлений для початку рекультивації, якщо, звісно, будуть виділені на це средства. Нагадаємо, комплекс «Правобережний офіційний полігон Дніпра» відкрили його у листопаді 2012 року. Планувався як індустріальний парк сортування відходів, утилізації та переробки. Нині працює як комплекс захоронення побутового сміття. Приймає до 650 тонн відходів на добу.